Все, що мені саме найдорожче, воно зі мною. Діти, чоловік, дякувати Богу, всі на даний час живі, здорові. Все зі мною. Тетяна з синами та чоловіком жила в селі Білолуцьк на Луганщині. Подружжя разом служило в прикордонслужбі. Так як я військовослужбовець, я розуміла, що це трапилося, бо я бачила це все і підготовку до всього цього, то я розуміла, що трапилося. Хлопці прийняли бій спочатку, самого початку. Перші бої розпочалися вже о 5 ранку 24 лютого. Навали окупантів і техніки із землі та повітря сунули в Україну. Навколо все палало та вибухало. Прикордонники з боями відступали вглиб країни. Вставай! Відповідно, ви боїте для виконання бойової задачі. На окупованій території лишали дружин, дітей, батьків. Ті ж умить ставали нацистами та посібниками фашистів. Росіянам допомагали знаходити українських військових та їхні родини місцеві зрадники. Тетяну здала близька подруга, тож довелося терміново виїжджати з двома дітьми на руках через численні блокпости терористів. Стояли блокпости, вони були п'яні, кучеряві, бородаті, грязні, ну... Саме більше боялася, щоб в мене маленький, йому ще було тоді 3 роки, я боялася, щоб він нічого не сказав. Ну, форма для дитини 3 роки, форма зелена, це, ну, він не розуміє, чи це український. Зараз він вже розуміє, де російський, де український, а на той час для нього просто була форма. Я боялася, щоб він не сказав, де, що це папа, там, де папа, чи там ще що. Для мене це було найстрашніше. Дитина не сказала? Ні. Це той самий 3-річний Тарасик, який дивом не сказав «Слава Україні» ворогам. 1, 2, 3, 5, 8, 10. Старший сержант з дітьми вибралася з пекла. Спочатку в Дніпро, потім на Західну Україну. На Закарпатті родина воз'єдналась. Тому що я українка. Я не можу жити під тою окупаційною владою. Я не розумію, як можна з ними жити. Бо це не люди. Тетяна продовжує служити в Держприкордонслужбі. Готує для військовослужбовців. Вони тут з усієї країни. Від сходу до заходу. Всі рідні, бо захищають Україну. Розкажи віршик про Україну. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», єдині новини.